Цифрова діагностика стає ближчою. В Івано-Франківську облаштували новий рентген-кабінет із цифровою флюорографічною установкою. Сучасне обладнання встановили у клініці медуніверситету. Його призначення – не лише дослідження грудної клітки. Тут можна зробити фотознімок також інших органів. Згідно вимог ВОЗ на сьогоднішній день, більшість лікувальних закладів повинні бути обладнані такими базовими рентгенодіагностичними установками. Чим відрізняється від попередніх? Тим, що ми не маємо плівки, а ми маємо замість плівки цифровий приймач. Зображення ми отримуємо зразу в цифровому вигляді, тобто маємо можливість його зберігати як в базі даних, так передавати, архівувати, друкувати на папір, друкувати на фотопапір чи зберігати на диск. Призначений для дослідження всіх тканин організму, тобто тут можна робити не тільки рентгенографію грудної клітки, а й рентгенографію органів черевної порожнини і рентгенографію кісток, тобто як периферичних кісток, кінцівок, так і хребетного ступа, і черепа. Новий рентгенодіагностичний комплекс призначений насамперед для профілактичних обстежень студентів та викладачів медичного університету. Втім, клініці мають намір обслуговувати також студентів інших місцевих вишів. Скористатися сучасною установкою зможуть і пацієнти сусідніх клінік, де немає цифрового рентгену. Доступ до надточної діагностики матимуть і пересічні мешканці міста. Втім, лише з обов'язковим направленням від лікаря. Планується, що ми укладемо договори з університетом нафти і газу, педагогічним університетом, також будемо обслуговувати їх студентів. Крім того, є потреба та, що поряд є дві клініки, а саме шкіровенерологічна клініка та внизу психоневрологічний диспансер, які не мають своїх рентгенодіагностичних апаратів, тому планується, що їх пацієнтів ми будемо обслуговувати. Звісно, пересічні громадяни за направленнями лікувальних закладів чи за направленнями звичайного лікаря-терапевта можуть звертатись до нас. Облаштування рентген-кабінету та сама цифрова установка коштувала медичному вишу декілька мільйонів гривень. Втім, це того варте, переконані медики. Сучасна діагностика необхідна, зокрема, для боротьби із неоголошеною епідемією 21-го століття – туберкульозом. Це є чума 20-21-го століття, і вона, на жаль, поширюється. І для того, щоб мати повноцінне обстеження наших всіх працівників, професорів, абсолютно, і всіх студентів, ми от рішили такий придбати апарат. Сам апарат, він не є унікальний, він не є, може, він не коштує сотні мільйонів, але сама підготовка цього приміщення, ми були б, знаєте, ми маємо досвід, бо ми маємо свої будівельні бригади, ми були б, ну, мабуть, пів цього клініки були б зробили ремонт, а наскільки є от серйозні вимоги щодо ядерної безпеки, технічних оцих всіх вимог. Новий рентген-кабінет відкрили в рамках соціального проєкту з діагностики туберкульозу. Продовж декількох днів у клініці обстежилися понад сотню людей. Ольга Цьома, Андрій Шусикевич, новини на Вежі.